Команда «Зимагра» до редакції, трошки раніше приїхали і, як то кажуть, сюди підтягнулись до капелі, до цієї вже, як то кажуть, що зробили московські попи. І так, в принципі, я не сильно там розуміюсь, ну, так, як то кажуть, читати теж вмію. От дивіться, що пишеться. Джерело Святого Тихона і Воронезького Задонського чудотворця. Ну, наскільки я знаю, Воронезький. Це, по-моєму, як то кажуть, російський район чи область, яка ж Воронеж. Ну це ж не є Україна. От, а тут нам предлагається під цю гільдію, як то кажуть, цей самий. Потім ще скуплять щось тут в церкві. Коротше, нести гроші. Як любий гражданин України, хто трошки цікавиться, допустимо, вообще, що твориться вокруг, то я думаю, кожен з нас знає, що, як то кажуть, церква – це хороший бізнес. По-перше, йде. От. Ну, понятно, що на рівні божественного. Команда «Зимагра» ходить в українську, як то кажуть, церкву. От. І тут, як то кажуть, питань ніяких нема. От. І отак от подумайте, що там, хто хоче, може, як то кажуть, теж перевірити. От. І ще, що друге хотів цікаво показати, поки сюди йшов. От, дивіться, які знаки ставлять ще московські попи на дерева, яких потім не буде. Це я сьогодні вицепив. Це я ж кажу, поки раніше трошки прийшов. Вон, бачите там дерево? От, червоним цей. Хрест такий червоний. От, ну вони зробили клумбу, ну нам треба ходити, щоб показати, то що це щось самі собі попридумували. Воно, дивіться, тут землі насипали, виходить, з-за того, що їм так вигодно, дерева, вон, я не знаю, по метру, по два засипані. От. Ну, тут роднік іде зі старого місця. Ну, а ось, я ж кажу, вон, бачите, крест? Все, значить, дерева цього не буде. От. Ну, і так, як то кажуть, щоб коротенько було і цікавіше, і ще другий вам покажу. По мнению попов московських, що нам, як то кажуть, ті от дерева не треба, а оці, як то кажуть, треба. Тут вони взагалі чимось обливають їх, щоб сохли. Вон, бачите, як листя вже пожовкли. Ось таке от свавілля на божественному уровні. І тут вам покажу. Красний хрест. Такий, як то кажуть, цього дерева, значить, теж не буде. Звертаюсь до теремковців, до Голосіївської громади. Долучайтесь. Питання відкрите. Сяниця Олексій. Дякую.